Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Екс-радник ОП Арестович остаточно продемонстрував, хто він, без фальшивої маски, і назвав себе росіянином. Я завжди говорю, я русський. Я добровільно вибрав належати до цієї цивілізації, тому що мені подобається правда, совість та справедливість, сказав він. Арестович пояснив свій вибір тим, що він цінує такі речі, як правда, совість, справедливість, світло та радість, назвавши антонімами того, що є в РФ. Він також заявив, що не прихильник дисциплінарного суспільства. Тоді зрозуміло, чому Арестович кидав стільки скандальних заяв, бо він русський і, як належить справжній людині цій нації, назвавши себе ним, він відразу позбавився усього розуму, що в нього був, як в українця. Тільки чому ж тоді він так зі штанів вискакував, аби показати, що він ближче до українського народу і ще й висувався кандидатом на вибори президента? Щось тут не влюється його логіка. Як би екс-раднику не хотілося, та треба підняти свою дупу з двох стільців та вибрати лише один. Зважаючи на усі скандальні заяви, ніколи не приймають його назад в Україні, незалежно від того, скільки він буде каятися та плакати після перемоги. Усі його твердження, скандали та фрази були почуті та лишаться у пам'яті українців надовго. Таким чином, якщо Арестовичу настільки подобається ідентифікуватися з нацокупантів та відчувати свободу слова в Росії, то може він просто поїхати туди? Проте не варто навіть намагатися повертатися назад до України. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.